У багатьох роутери від Tenda асоціюються з пристроями із хорошим співвідношенням ціни та можливостей. А як виглядає майже флагманський маршрутизатор від цієї компанії, котрий обіцяє преміум-продуктивність для всіх пристроїв у домі? Знайомтеся, це Tenda RX9 Pro. Він має скромний цінник серед рішень такого рівня – менше $70. А якщо точніше, саме зараз 2499 гривень в інтернет-магазині Telemart.ua, де є безліч мережевого обладнання і не тільки. Так от, навряд чи варто за такі гроші розраховувати на широкий набір додаткових опцій. І все ж нам цікаво, що може запропонувати такий пристрій. Та спочатку давайте пригадаємо специфікацію роутера, серед особливостей якого 4 зовнішні антени і можливість організації пари гостьових мереж. Коробка має звичне для даного виробника оформлення. Тут міститься ключова інформація про пристрій та його специфікація. Усередині, окрім самого роутера, ми знайшли паперову документацію, плоский патч-корд та 18-ваттний блок живлення. Це 1,5 ампери при 12 вольтах. Плавні лінії корпусу та овальний переріз антен вже є свого роду фірмовим стилем виробника. Матовий пластик приємний на дотик, але і відбитки на ньому лишити нескладно. Родзинкою дизайну став золотистий напис, який гарно поєднується з чорним кольором корпусу та декоративними лініями по центру. Корпус роутера Tenda RX9 Pro чимось нагадує мушлю, усередині якої, мабуть, ховається діамант. Діод тут один, і він повідомляє про стан інтернет-підключення. Червоне світіння супроводжує увімкнення пристрою, зелене миготіння – пошук з'єднання. А зелене світло повідомить, що доступ до всесвітньої мережі відкритий. Боковини цікаві наявністю вертикальних перфорацій для виведення нагрітого повітря і парочки незнімних антен. Останні, до слова, повертаються на 180 градусів, завдяки чому їх можна легко спрямовувати в бік клієнта. І ось він, тил, який найбільше розповість про функціональні можливості пристрою. Між ще двома аналогічними антенами тут знайшлося місце для роз'єму живлення, суміщеної кнопки WPS Reset, одного WAN і 3 гігабітних LAN. Отвори по всій площі нижньої панелі використовуються для захоплення прохолодного повітря. Втім, тут також є традиційна наклейка з базовою інформацією про пристрій, SSID та паролем за замовчуванням для підключення до бездротової мережі. Також передбачені 4 пластикові випуклості ніжки для горизонтального розташування роутера і отвори для вертикального настінного кріплення. Тепер про внутрішнє наповнення та його можливості. За продуктивність Tenda RX9 Pro відповідає двоядерний процесор з частотою 1,6 ГГц. Основана на ньому апаратна платформа дозволяє отримати швидкість до 2402 Мбіт на секунду в діапазоні 5 ГГц і до 574 Мбіт на секунду при 2,4. В обох випадках є підтримка стандарту Wi-Fi 6. В сумі нам обіцяють 2976 Мбіт на секунду, звідси і клас AX3000. Крім підтримки Wi-Fi 6, висока продуктивність при використанні декількох підключених пристроїв стала можливою завдяки технологіям MU-MIMO у режимі 2x2 для діапазону 5 ГГц, а також OFDMA. У свою чергу технологія Beamforming фокусує бездротовий сигнал у напрямку клієнта для створення більш надійного і якісного каналу зв'язку, навіть при наявності перешкод. Також на сторінці пристрою згадуються технології BSS Coloring та TWT. Мета першої – ефективне використання Wi-Fi спектра, частоти якого збігаються з такими у інших прилеглих мережевих пристроїв. Друга ж – дозволить економити заряд, під'єднаним до роутера гаджетом. Ну а завершимо цей перелік згадкою про підтримку шифрування WPA3 та протоколу IPv6. І що дуже зручно, роутер підтримує віддалене керування за допомогою мобільного додатка Tenda. Для налаштування маршрутизатора у веб-браузері необхідно перейти за адресою 192.168.0.1. Далі, за допомогою майстра налаштувань, навіть новачки в покроковому режимі зможуть підготувати роутер до роботи. При бажанні можна змінити назву мережі, пароль підключення по Wi-Fi і задати пароль для входу у веб-інтерфейс.
З додаткових фішок відзначимо можливість об'єднання діапазонів 2,4 та 5 ГГц під єдиним SSID, бо за замовчуванням це дві окремі мережі, увімкнення розкладу вмикання і вимикання Wi-Fi, налаштування функції WPS, режиму точки доступу, гостьової мережі, батьківського контролю та багато інших. До речі, в наявності якісна українська локалізація. Маршрутизатор Tenda RX9 Pro був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. У першому тесті сума середніх швидкостей у двох напрямках склала досить типові 276 Мбіт на секунду. Втім, це хороший показник для діапазону 2,4 ГГц, який став можливим завдяки використанню у ньому стандарту 802.11ax. При переході на діапазон 5 ГГц сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася до 903 Мбіт на секунду. Це також хороший і цілком очікуваний результат. По графіку видно, що тут швидкість куди стабільніша, хоча цей діапазон має меншу дальність дії. У сумі ж в обох діапазонах маємо понад 1,2 гігабіта на секунду. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів добре впорався зі своїм завданням. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 936 Мбіт на секунду, а сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула аж 1586. Виробник не вказує тип реалізації нацслужби, та сума середніх швидкостей у двох напрямках і максимальна швидкість в одному досягають 937 Мбіт на секунду. Звичні, хороші показники. Компанія Tenda продовжує створювати пристрої для економних користувачів, яким не особливо цікаві різні додаткові опції, але при цьому потрібна повноцінна підтримка Wi-Fi 6. І недаремно ми використали слово «повноцінна», адже у деяких моделях роутерів даний стандарт використовується тільки для діапазону 5 ГГц, тоді як у 2.4 застосовується Wi-Fi 4. Але у протестованого Tenda RX9 Pro в цьому плані все гаразд. Тому в тестах бездротового діапазону у сумі ми отримали швидкість понад 1,2 Гбіта на секунду. З іншого боку, маємо всі похідні переваги Wi-Fi 6 у вигляді високої продуктивності при великій кількості клієнтів завдяки MU-MIMO і OFDMA та ряд інших корисних технологій. Також користувачу, напевно, сподобається можливість дистанційного керування маршрутизатором за допомогою мобільного додатку. І так, тут немає USB та є інші дрібні ознаки економії. Зате, як наслідок, ціна Tenda RX9 Pro склала менше $70, що робить його одним із найдоступніших роутерів класу AX3000. І такий статус у роутера вже щонайменше рік. А це ознаки стабільності і чудового співвідношення вартості і можливостей. Ви згодні? Дякуємо за перегляд, чекаємо на вподобайки і конструктивні коментарі. До побачення! Все буде Україна!